Ситуація з невиплатою заробітних плат та відпускних технічним працівникам освітніх закладів не є несподіванкою. Коли в грудні 2016 року ухвалювали бюджет району, то про цю проблему, дефіцит коштів на покриття виплат, знали вже тоді. Сюрпризом це не було, бо в грудні, коли ми приймали бюджет, ми прийняли дефіцитний бюджет з дефіцитом більше 20 мільйонів. І відразу ж нами, депутатами, було направлено лист, скерований до обласної державної адміністрації, до Міністерства фінансів і так далі, в Кабмін, щодо забезпечення. Тому що, апріорі, ми розуміли, що люди не будуть забезпечені заробітною платою. У цьому випадку нестача коштів у місцевому бюджеті не проблема. Держава передбачила для цього так звану дотацію вирівнювання. Дотації, тобто допомоги району, це дотація, базова дотація, додаткова дотація і дотація вирівнювання. Саме остання дотація вирівнювання, вона ще не дійшла до району, бо передбачено бюджетним кодексом, що кому буде не вистачати, тобто ви можете повинні заробляти, можете заробляти, шукати кошти, але якщо не вистачає, держава найняла працівників до себе на службу у навчальні заклади. І держава несе повну відповідальність за те, що ці працівники, котрі особливо в літній період, коли на них навантаження на роботу є величезним. Про те, щоб кошти надійшли, їх треба попросити надіслати відповідне рішення сесії. Чому цього по сьогодні не зроблено – питання. Адже, як ми вже наголошували, керівники району знали заздалегідь про цю ситуацію. Голова Хустської РДА каже, адміністрація над вирішенням цієї проблеми працювала. 4 або 5 відповідних проєктів рішень було адресовано від адміністрації за моїм підписом на розгляд до районної ради, в яких у кожному із тих проєктів була наша пропозиція спрямувати значну частину коштів з тих вільних залишків на забезпечення заробітної плати. На превеликий жаль, жодного разу не підтримав нашу ініціативу голова ради Олександр Михайлович Пацкан. Заборгованість по освіті 22 мільйони. На даний момент є заборгованість 5 мільйонів по освіті. Без вирівнюючої дотації, яка має прийти нам із державного бюджету, ми це питання не можемо вирішити своїми силами. Як би там не було, але складається враження, що пересічні громадяни стали заручниками ситуації. Не оплатили нам ні авансу, ні зарплату, ні відпускних. І людям треба об'яснити цю ситуацію. Ми зверталися у відділ освіти до Павла Павловича Русина і у відділ у районну раду до Пацкан. Нам об'яснили так, що гроші у них у бюджеті немає, і зарплата буде виплачена не знають коли. Зверталися до Рогача Івана Юрійовича, до нашого односельчанина. Він казав, що він мені лічно не казав, що не наймав. Він нам сказав, що він їх не наймав на роботу, і він оплачувати їм зарплату не збирається. До Рогача Івана Юрійовича, так, до того першого смісця. Так що казав, я вас не наймав, я не знаю, утки вам дати. Дуже тяжко. Газ, за світло треба платити копійки, не є утки їх брати. Десь до 5 з чимось тисяч. Загнали нам так, як вам казати, чесно, 250 гривень. Ми просили Івана Рогача, заступника, були ми у Олександра Павловича, просили ми їх почесну. Кажемо, ну чого, пак не є затримки ні в кого. Просто Виноградівський, Берегівський се розчитав. Не розчитався Хуський район. Ми не знаємо крайнього знайти. Ми були у Павла Павловича. Вони в день на одного, вони так, як казала їм передучора. Так, як Лебіщук, Кайрак. У найближчу п'ятницю має відбутися позачергова сесія Хустської районної ради, де розглядатимуть питання виплат працівникам освіти.